Сара бореться за свою віру, за віру в її розумінні. Сара представляє жінок, які носять нікап у Данії. Батьки Сари – мігранти з Туреччини. Дівчина народилася і виросла в Данії. Кілька років тому вона вирішила приховати своє обличчя з релігійних міркувань. Але з 1 серпня їй заборонено робити це в громадських місцях. Сара вбачає в цьому порушення її прав. Я дуже розчарована. Я думала, ми живемо у вільному суспільстві, де люди можуть вірити в те, у що вони хочуть вірити, і одягатися так, як вони хочуть, якщо це нікому не заважає. Тепер вона і її соратниці роздають листівки проти заборони носіння нікаба. Іноді Сара чує слова підтримки. Чоловіки знову вказують жінкам, як вони повинні одягатися. Це смішно і не допоможе нікому. Цією забороною ми швидше відштовхуємо цих людей від суспільства. Ми повинні визнати, що існують культурні відмінності. Зустріч у парламенті Данії. Сара має намір поспілкуватися з ініціатором нового закону. Мац Фугледе з правлячої ліберальної партії Венстре переконаний, що носіння такого одягу в публічних місцях необхідно заборонити. Навіть з огляду на те, що в Данії всього близько 200 жінок носять нікап або паранджу. Ви нічого не знаєте про іслам? А ви ставите закони шаріату вище, ніж нашої правової системи. Адже саме це ви і хочете дати мені зрозуміти. Саме тому нам потрібні закони проти тих цінностей, які ви захищаєте. Мені шкода, але це так. Ні, ми живемо в Данії, і тут свобода віросповідання. Непроста розмова. Нікап як символ релігійної свободи чи символ поневолення жінки? Кожен залишився при своїй думці. Нікап, хіджаб та інший подібний одяг, що закриває обличчя і частини тіла – це інструменти, мета яких – контролювати і пригнічувати жінок. Ми будемо боротися з цим. А що думають про це чоловіки-мусульмани? Ми в мечеті і мама Алі. Всі, з ким вдалося поспілкуватися знімальній групі ДВ, вважають цю заборону правильною. Я проти приховування обличчя. Хустка на голові – окей, як і довгий одяг. Але я абсолютно проти того, щоб жінки закривали своє обличчя. Ми мусульмани, які живуть у західній країні, і ми повинні пристосовуватися до життя тут, настільки, наскільки дозволяє іслам. Якщо ви хочете бути частиною демократичного суспільства, то з нікабом матимете багато незручностей. Якщо ви хочете жити в ізоляції, то будь ласка. Серед противників нікаба і місцевий імам. Іслам нікому не наказує закривати обличчя, але якщо жінка сама хоче цього, вона може це зробити. Моя точка зору збігається з тим, що говорить іслам. Жінки повинні носити відповідний одяг, який покриває тіло і волосся. Сара усвідомлює, що якщо вона і далі хоче носити нікап у громадських місцях, то не зможе виходити з власної квартири, інакше їй загрожує штраф у розмірі 135 євро. А починаючи з четвертого порушення, ця сума зросте аж до 1350 євро.